остался с теми гранатами. Блокпост – авто, що прямує через військових, а вже за кілька хвилин – вибухи, гарматна черга, стрілкові залпи. Атаку відбили, життя врятували. Олексій сьогодні зіграв роль сепаратиста. Каже, ворогом бути важко, але військовий наказ виконали. І хоча це навчальна програма, боєприпаси справжні. Застосовувалися гранатомети РПГ-7, застосовувалися АГС-17 «Пламя», стрілкова зброя, яка є на озброєнні цього взводу. Наші військові застосовують, це точно така зброя, яка знаходиться на озброєнні українських Збройних сил. Моральний дух нормальний, хлопці готові, підготовлені, скажімо так. Вони пройшли цей вже вишкіл. Ворогом бути завжди тяжко, я вам чесно скажу, але це вже тактичні завдання, наработки, це вже ми будемо потім в своєму кругу обсуждати, тому що помилки є завжди, і зато треба вчитися, щоб помилок чим далі, тим менше було. Майже місяць 400 військових проходили бойове злагодження на полігоні. В умовах, наближених до Сходу, відпрацьовували бойові задачі. Близько півсотні мобілізованих добровольців уже за тиждень-два відправляться у гарячі точки України. До війни готувалися усім миром. Хто гроші жертвував, хто посильну допомогу надав. Дядя Юра, респект. Тобі ж дали люди. Снайпер може робити функцію не тільки як вбивати, а як і дозорний. Тобі ж моє діло замаскируватися, щоб мене не побачили, і робити свою, виконати задачу, яку поставить. Тобі ж він допомагає бути менш, щоб мене не побачили. Якщо тепловізор, то він не спасе. Якщо для ока, навіть для бінокля або ще щось, то можна сховатися. Ціна, я так скажу вам, від і до. Приблизно від 500-600 гривень. Зараз, навіть якщо, зважаючи на цю ситуацію в країні, то буде більше, десь 800 гривень і вище, до 2. Один снайпер має мати 4 костюми хоча б. Нині військові прохають про конкретні речі – бронежилети 5-го класу, прилади нічного бачення, спеціалізовані камуфляжі, спальні мішки, засоби особистої гігієни. Усе необхідне збирають в області. Райдержадміністрації, голови міських рад, начальники відомств і установ наразі зібрали понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Кошти поступають чи не щогодини. Відтак, аби правильно ними розпорядитися, створили робочу групу, яка куруватиме питання освоєння грошей. Уже за робочою групою наглядатиме спеціальна комісія. Так, сподіваються, гроші витратять за призначенням. І виключно на потреби військових. Це перша військова частина, яка за новітню історію України сформована в нашій області. Ми все починали з нуля. І я вдячний всім тим людям, всім тим меценатам, які відгукнулися на цю потребу. І ми сьогодні з упевненістю можемо сказати, що батальйон готовий до виконання завдань за призначенням. Крім того, я ще раз хочу казати, що обласною радою було виділено додатково 5,5 мільйона коштів для забезпечення батальйону засобами захисту. І ми приймаємо рішення щодо того, щоб закупити всім форму одягу, відповідно, яка буде відповідати вимогам сьогодення. Другий елемент – це закупити всі засоби захисту, бронежилети і каски не нижче 5-го класу і забезпечити всіх людей засобами зв'язку і тими елементами, які потребує сьогодні той бій, який буде вестися в сьогоднішніх наших умовах. І сьогодні одною ротою було показано дія підрозділу на блокпостові. Це то, чому вже навчилися наші хлопці на сьогоднішній день і як це вони сьогодні виконують. Я ще раз хочу подякувати всім тим людям, які сьогодні тут присутні, тим, хто не зміг приїхати. Але я думаю, що сьогодні, як ніколи, важливо, що армія і народ єдині у всіх своїх помислах, у всіх своїх діях. І якщо ми будемо разом, нас ніхто ніколи не переможе. Солдати, що залишаться на Закарпатті, дислокуватимуться у Мукачеві. Керівник краю, побувавши у казармах, пообіцяв військовим із попередньо виділених обласною радою 5,5 мільйонів гривень частину спрямувати на проведення капітального ремонту санвузлів і побутових приміщень. Частково проблеми треба вирішити з дахом і треба вирішити першочергову проблему, як на мене, це є проблема гігієнних приміщень, тобто це є душові, це є туалети,
і вони практично, скажімо, відсутні там в жахливому стані. Я вважаю, що це першочергові потреби, які потрібно, скажімо, вирішити для того, щоб після того, як батальйон буде дислокуватися в казармах, мав належні умови для проживання. Кошти, які були зібрані, акумульовані не тільки районними державними адміністраціями, а й відповідними управліннями, департаментами і так далі, сьогодні є акумульовані і потребують правильного і розумного розподілу. Саме для цього ми сьогодні створили відповідну робочу групу, до складу якої йшли всі районні голови районних державних адміністрацій, керівники департаментів, всі зацікавлені особи, які долучалися до збору коштів. І всі бажаючі, в тому числі представники громадськості, представників преси і ті, хто виявив бажання. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, в складі 28 чи 29 осіб створена робоча група, обрано голову, заступника та секретаря. Відповідно, при робочій групі створена наглядова робоча група за надходженням та використанням цих коштів. На сьогоднішній день кошти чи не щогодинно надходять мінімальними сумами 500, 1000 гривень, але постійно надходять. Вони потребують постійного моніторингу, як за надходженням, так і за використанням. Я вважаю, що це правильно прийняте рішення, оскільки ми не хочемо, щоб ті люди, які пожертвували відповідними сумами, ми піддавались критиці, що ці кошти направлені чи правильно, чи в тому напрямку, чи в іншому напрямку. Вони повинні бути використані саме за призначенням, а які це повинні бути статті, це визначиться вже робоча група, до складу якої входять і представники військкомату, і громадськості, як я повторюся, всі представники районних державних адміністрацій. Їх кількасот, і вони готові. Готові до війни, до розлуки з рідними, до втрат. Але зізнаються, навіть дорослому вояці справді страшно йти під кулі. Олег Тищук – професійний психолог. Ці навики йому неабияк згодились, особливо спілкуючись із товаришами. Каже, без підтримки рідних і любимих тут не обійтись. Опісля особистого захисту – це найголовніше, чого потребують військові. Морально-психологическое состояние самое первое. Индивидуальная подготовка самого человека. То есть это самое первое, что необходимо каждому бойцу нашего батальона и вообще каждому бойцу вооруженных сил мира. Большинство людей, бойцов, да, которые сегодня принимали военную присягу, они вот сегодня начинают это все осознавать. То есть с нашей помощью, не только с моей помощью, со всеми офицерами, которые служили, которые пришли, мы всегда рады поделиться даже, скажем, последней крошкой хлеба. Оттуда все и идет. Во-первых, коллектив – это самое главное, а дальше все приложится. Мы заканчиваем боевое злагодження и готовы для виконання бойових завдань, поставленных нашим керівництвом, Министерством обороны, губернатором, Генеральным штабом сухопутных войск. Конечно, готов. Раз я уже здесь, я принял военную присягу на верность украинскому народу, я всегда готов. К чему вы готовы? Защите своего отечества, своих семей, своей Украины. Солдати укомплектовані, пройшли бойове злагодження, отримали додаткові елементи захисту. Їм від 19 до 50 років, але вони працюють чітко, як один. Поза камерою командир зізнався, що найважче було їх організувати, адже більшість із них пройшли строкову службу 10 і більше років назад. Наразі батальйон чекає на 10 бойових машин. Аби навчитись діяти із важкою технікою, солдатам потрібно ще зоднів 10, а далі без вагань на схід.